сьогодні у випуску. Хто очолив патрульних поліцейських Волині? Як змінили молитву «Отче наш»? Черговий суд розбирався, хто ж насправді керівник санаторію «Пролісок». Про змагання з автомоделювання. Та що вимагають від Федерації футболу гравці Волині? У Луцьку представили нового керівника патрульної поліції Волині. Ним став рівнянин Андрій Крутень. Представити його приїхав із Києва заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. Хлопець з Волині зараз керує патрульною поліцією Рівненщини Мирчук. Тому делегував свого офіцера з Рівненщини для виконання обов'язків на посаді начальника управління. У патрульній поліції Андрій Крутень працював з початку її створення. Починав як рядовий патрульний. Пізніше його підвищили до командира роти. Далі він став заступником начальника управління патрульної поліції Рівненщини. Головне завдання новопризначеного керівника – повністю окомплектувати штат волинських патрульних. Робота в управліннях патрульної поліції в різних, незалежно від того, що це у Волинських областях, вона є надважливою. І коли кожен працівник поліції, майбутній працівник патрульної поліції буде розуміти це, він залюбки прийде сюди і стане частиною управління. Водночас за службу подякували Олександру Вовченку, який очолював патрульну поліцію Волині з 2016 року. Управління вийшло за 18 рік на третє місце по Україні, одне з самих маленьких управлінь. Тому я не можу сказати, що це моя заслуга, не заслуга керівників взагалі керівної ланки. Це заслуга наших бойців. Олександра Вовченка перевели у Івано-Франківську область. Там він працюватиме керівником управління превентивної діяльності. Правоохоронець зізнається, за Волинню сумуватиме. Діду, бачу табличку, вас вітає Волинь, вже аж якось вдихається краще. Ну, дружина, сім'я залишиться тут. Волинь для мене залишається тепер номер один. Управління патрульної поліції Волині створили в грудні 2015 року. Нині у області працюють майже 200 патрульних поліцейських. На вулиці Ковальській у Луцьку мешканці двох багатоповерхівок обурені сусідством з магазином. Нового будинку стається так. Скільки? 300-500? Люди кажуть, що власник приміщення, в якому продається агрохімія, забрав частину їхнього двору та звів паркан. Ні з ким він не спілкувався, ні в кого він нічого не питався. Він просто, ми приходимо в один прекрасний день і стоїть собі забор. Там можна було гратися дітям. Діти грали там футбол, розумієте? А тепер вони мусять між машинами бігати. Жителі розповідають, що ремонт свого подвір'я у міської влади вибивали довгі роки, а тепер їх бруківку нищать. Це на халяву, як би йому вийшло. Розумієте? Ми до того і ведемо. Вантажівки заїжджають, зараз провалять нам, тут іде каналізація, зараз там рухівка провалиться і що буде? І от лівньовка, от дивіться, випустили лівньовку, в нас ж тут все лється, тут іде теплотраса. І цю всю рухівку розмиє, все піде в теплотрасу, і та труба знов згниє, ми тільки поміняли трубу. Мешканці припускають, що за парканом хазяїн магазину буде складати товар, серед якого чимало хімікатів. Помітили, що наші діти стали частіше хворіти, вони кашляють місяцями, у них дерматити постійні, постійно даємо якісь антигістамінні препарати. Власник приміщення Микола Гальчук запевняє, що на територію, яку він відгородив, має повне право, адже орендує її. Збирається розводити там зелені насадження для подальшої реалізації. Каже, неодноразово намагався отримати дозвіл на зведення паркану. Та все марно. Є така несумісність, мабуть, у нашому законодавстві, тому що якби займатися підприємницькою діяльністю без будь-якої огорожі ми не маємо можливості, а отримати дозвіл на будь-яку загорожу його ніхто не дає. Муніципали вже наклеїли повідомлення про незаконне зведення паркану. Невдовзі його мають демонтувати. Папа Франциск, очільник католицької церкви у світі, вніс зміни до молитви «Отче наш». У тексті звертання до Бога замість словосполучення «І не веди нас у спокусу» запропонували вживати «Не дай нам піддатися спокусі».
Богослови й експерти кажуть, що над цією зміною працювали 16 років. Нещодавно її впровадили в Італії, а ще раніше у Франції. Інформація дійшла й до українських католиків. Єпископ Віталій Скоморовський каже, що це лише зміна перекладу, а не самої молитви. Взагалі в Біблії, це що стосується Біблії Євангелія, його переклади завжди існувало напруження між буквальним перекладом, тобто слово до слова, і перекладом, який би приблизив би нам сенс цього виразу. Саме тому церковна лексика не завжди повністю зрозуміла людству. Зокрема, богослови трактують фразу «і не введи нас у спокусу» як те, що Бог нібито вводить людину в спокусу. Якщо простіше це вже так сказати, ця молитва означає «дай мені бути послушним твоїй волі». Але слова є зовсім інші. Те саме і стосується цієї фрази, да, «не введи нас у спокусу», яка абсолютно не означає, що Бог може вводити когось в спокусу, чи піддавати, чи пхати, як каже Святіший Отець, в спокусу. А це означає, що не дай нам впасти в спокусі, дай нам сили вистояти в спокусі. Тож тепер у Франції та Італії вживатимуть «не дай нам піддатися спокусі». Це не лише один вислів, який змушує переглянути його дослівний переклад. «Нехай буде воля твоя, нехай святиться ім'я твоє» також, на думку експертів, не несуть свого першочергового значення. Зміна навіть однієї фрази у молитві несе за собою інші завдання. У країнах, які впровадили це, передруковуватимуть усі молитовні посібники. За словами Віталія Скоморовського, в Україні в таких змінах поки що не вбачають потреби. Адже нині релігійна література ще не вся перекладена українською мовою. Таку процедуру Микола Лобко проводить щотижня. Каже, що свіжо зрізаний мед – це найкращий смаколик. І робота, і хобі, і заробіток мій. Ну, я знаю, люблю дуже пчіл, тоді з ними добре, легко працювати. Чоловік доглядає за пасіками у Замлинівському лісництві, що в Любомльському районі Волині. Почав займатися цим після армії. Каже, що в бджіл, так як і у війську, кожен повинен чітко виконувати свою роботу. Тепер він тут як генерал і робить усе, аби підопічні працювали ефективно. Ділиться сім'я, втрачається сила сім'ї і тоді менший медозбір. От саме основне – стримати роїння бджіл. У Замлинівському лісництві три пасіки. Перша там ще з 80-х років. Ми плануємо її більш вдосконалити і більш зробити такий благоустрій. І плануємо на якість працювати більше, на збільшення продуктивності і якості. Також нещодавно лісництво розпочало платити податок у Вишнівську громаду. За усі види зборів за рік сплатили 1 325 000 гривень. Основний – рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів. Крім цього, за 2018 рік лісники облаштували 9 автобусних дерев'яних зупинок. Їх приблизна вартість – 20 тисяч гривень. Новий суд у справі Проліска. У Ківерцівському суді оскаржили рішення комісії, яка обрала нову очільницю санаторію Оксану Бугайчук. Позов на Волинську обласну раду подала голова Грем'ячинської сільської ради Наталія Мельник. Вона теж була претенденткою на цю посаду і вважає конкурс нечесним. Під час проведення конкурсу, яке почалося проводитись у відкритому режимі, після виступу першого претендента, Центонюк Олександра Олександрівна, раптом вирішили члени конкурсної комісії зробити конкурс закритим. З якої мети – не зрозуміло. Нас не запитали, не погодили, хоча ми заперечували. Серед свідків і екс-очільниця оздоровниці. Валентина Касарда переконана, що за час, коли установою управляє Оксана Бугайчук, Пролісток став працювати менш продуктивно.
Мінеральний басейн, станція знежелізнення, вона полетіла. Зараз її заповнюють, тобто вони і обслуговувати його не вміють, і це. Він не працює так, як він має працювати. Харчування нікудишнє, скарг дуже багато. Валентина Касарда очолювала оздоровницю майже 20 років, але у вересні 2018-го Волинрада відправила її на пенсію. Ніхто не каже, що Валентина Іванівна не зберігла, не розбудувала і не зробила санаторій Парниної Волині. Закінчився контракт. По умовам конкурсу людина старше віком ніж 65 років не може бути надалі призначена керівником. Нова керівниця Проліска на суд не з'явилася. Наступне ж засідання призначили на 5 липня. Маленькі машинки, але велика швидкість. Нині в розпалі всеукраїнські змагання з автомоделювання. Богдан Крамер відстоює тут честь Луцька. Це тут під'єднується плюс, мінус і траса. Вже потім ти регулюєш тут, скільки напруги йде. І чим чаще ти нажимаєш, тим швидше їде моделька. От на поворотах треба притормозити, скинути курок. На змагання з'їхалися учасники з усієї України. Проте Богдан почувається впевнено, адже траса йому знайома. Під час гонки у хлопців швидше за машинки бігають лише очі. Учасники мають проїхати максимальну кількість кіл за 3 хвилини, тому паралельно стежать за результатами на екрані. Тут треба легенько, акуратно, і тако їдеш, їдеш, їдеш. І так. Тут не в суть в тому, щоб їхати швидко, на швидкість, щоб їхати дуже швидко. Тут суть в тому, щоб не вилітати. Гліб приїхав до Луцька із Чернігова. Каже, що його батько професійно займається автомоделюванням. Саме він прищепив хлопцеві любов до цього спорту. Я декілька разів, раза три, напевно, виграв чемпіонат України по трасовим автомоделюванням та багато разів займав призові міста в екіпажній гонці. Досвід Глібу допоміг і на цих змаганнях. Він набрав 150 балів. Серед учасників у класі моделей ретро це найбільше. На 12-му каналі знову екскурсія. Цього разу сюди завітали учні 2-го В Луцької школи номер 20. Гості познайомилися із журналістами, режисерами монтажу, редакторами, операторами і директором. В 12-му каналі дуже круто, тут знімається, тут дуже багато професій. Є звукорежисер, є оператор. Ой, так, а Настя де? Настя зараз. Ану, дивіться. Так, шукаю. Анастасія. О, точно, ану, подивіться, схожа? Да. Дядя Саша схожий? Да. Школярі кажуть, що найбільше їм сподобалося у студії. Дехто вирішив стати у майбутньому телеведучим. Що ти будеш робити влітку? Я поїду на Чорне море і буду там відпочивати. Привіт, як тебе звати? Каріна. Дуже приємно мене. Марія, що ти будеш робити у літньому шкільному таборі? Я буду проводити час зі своїми друзями. На згадку про телеканал і як нагороду за виконані завдання школярі отримали імбирне печиво з логотипом 12-го. Готові? Ні, до центру ближче. 7 червня 1498 року Колумб вирушив у свою третю подорож до Нового світу, під час якої відкрив сучасний острів Гаїті. Нині Гаїті знають як експортера кави, цукру, бавовни, какао і бокситів, а також місця масового туризму. Цього дня 1775 року Сполучені колонії змінили свою назву на Сполучені Штати Америки. Площа країни майже 9 900 000 квадратних кілометрів. Це четверте місце у світі. Офіційною мовою США є англійська.
7 червня 1877 року у Звягелі, нині Новоград-Волинському, народилася українська письменниця, перекладачка, на 6 літ молодша сестра Лесі Українки Ольга Петрівна Косач-Кривенюк. Леся називала її лілеєю золоторожевою. Ольга Петрівна оберігала і нагромаджувала родинний архів, розшукувала втрачене, невтомно працювала над літописом життя і творчості Лесі Українки. Зібрала і упорядкувала узори, які нині успішно послуговують нашим співвітчизникам. 7 червня 1903 року у Берліні французький учений Кюрі оголосив про відкриття нового хімічного елементу – полонію, названого на честь батьківщини його дружини Польки Марії Склодовської-Кюрі. Полоній – м'який сріблясто-білий метал, його застосовують у ядерній енергетиці, оптиці, в електродних сплавах і інших галузях виробництва. Цього дня 1916 року під час Брусиловського прориву війська на чолі з генералом Денікіним увійшли до Луцька. Брусилівський або Луцький прорив – це наступальна операція Південно-Західного фронту російської армії проти австро-угорських і німецьких військ під час Першої світової війни. 7 червня 1919 року у Нью-Йорку вперше провели письмові тести для отримання посвідчення водія. Нині без складання тестів посвідчення не матиме жоден водій. А того часу нововведення внесло чимало критики і заперечень, бо для цього щонайменше потрібно було бути грамотним. 7 червня 1919 року розпочався Чортківський наступ або Червнева офензива. Це історична назва наступальної військової операції української Галицької армії. Вона була однією з найзначніших, що здійснила Галицька армія під час польсько-української війни в Галичині 1918-1919 років. Майже 25 тисяч українських солдатів і офіцерів змусили відступити по всій лінії фронту 40-тисячну польську армію, добре озброєну і підсилену французами. І тільки зовнішні чинники та брак матеріально-технічного забезпечення врятували супротивника від воєнної поразки. 7 червня 1938 року не стало Миколи Вороного, українського письменника, перекладача, поета, режисера і актора, громадсько-політичного діяча, театрознавця. Він один із засновників і режисерів Національного театру та Української центральної ради. Був одружений з донькою Миколи Вербицького. Підтримував взаємини з Іваном Франком. Миколу Вороного безпідставно заарештували як польського шпигуна і розстріляли. 7 червня 1942 року під час Другої світової війни німецькі війська почали наступ на Севастополь. Оборона міста тривала упродовж 243 днів, показала звитягу захисників міста і бездарність вищого командування країни та армії. 7 червня – День пам'яті Іоанна Предтечі або Івана Хрестителя. Іванів день. За народними спостереженнями, багато квітів 7 червня. На горобині буде добрий урожай вівса. Зацвіла горобина пізно, осінь довгою буде. Волинь за 16. Під таким гаслом Луцький футбольний клуб запустив флешмоб. Спортсмени пропонують змінити кількість команд в українській прем'єр-лізі із 12 на 16. Я знаю, як ходили люди на футбол у Львові останні сезони. Було не більше 3-4 тисяч. Матч показав, наше дербі зібрало 10 тисяч глядачів. Напевно, для того і треба робити 16 команд в прем'єр-лізі. В останньому матчі я згадав західне українське дербі. Невже прем'єр-лізі не потрібні такі матчі? Ми цей флешмоб робимо для підтримки українського футболу. Україна заслуговує для 16 команд. А Младен Бартулович, півзахисник хрестоносців, закликав долучитися до флешмобу і лідера першої ліги. Ми футбольний клуб Волинь закликаємо нарешті подумати про український футбол. Ми за 16 команд у прем'єр-лізі, передаю естафету місту Дніпру і футбольному клубу «Дніпро-1». Ми за 16 команд і здоровий глузд. 16 команд і здравий смисл. Уже 8 червня на Луцький клуб і вболівальників чекає фінішний матч сезону із львівськими Карпатами на домашньому стадіоні.